Каже Кирило Буданов, голова управління розвідки, найближчі 6 місяців війни у Російській Федерації проти України будуть ще цікавішими, бо в цей період закінчиться поточний поштовх Росії на лінії фронту. І за оцінками Буданова, на окупованих українських територіях перебуває понад 500 000 російських військових, але він не бачить великого потенціалу для пересування на лінії фронту найближчим часом. Якщо закінчиться поштовх росіян для активних атак, то відповідно з'явиться можливість для поштовху українських сил для якоїсь принаймні атаки. Ну, це моя логіка. За якоїсь атаки на певними напрямками. Для того, аби нам проявляти ініціативу, потрібно тільки одне – потрібна зброя.